Розпочався місячник товариства Червоного Хреста. Це щорічна така акція, коли збирають речі, збирають взуття, продукти харчування, іграшки для малозабезпеченого населення області. Така акція проходить по всій області, в кожному районі, там, де є представництво товариства Червоного Хреста. По місту нам цього разу допомагає картка хмельничанина. Вони запропонували організувати скриньки по збору речей.